Вісті ТТБ в ефірі. Чим запам'ятається середа, 8 листопада, розкажу вам за мить, а зараз коротко про головні події дня. ДТП у селі Біла Тернопільського району, троє постраждалих. Тернопільщина входить до трійки областей лідерів, де найбільше жителів встановили сонячні електростанції у своїх домівках. В Бережанах два тижні переховувалися в'єтнамці, які перебували в Україні незаконно. Працівників галузі культури Тернопільщини привітали з нагоди професійного свята. Троє у лікарні, двоє з них в реанімації у важкому стані. Такі наслідки ДТП, яка трапилася у селі Біла Тернопільського району. Збив людей водій автомобіля «Форд» на пішохідному переході. У селі Біла, що поблизу Тернополя, троє пішоходів потрапили під колеса автомобіля. Винуватець аварії стверджує, що його засліпило світло фар зустрічного автомобіля, і він не побачив пішоходів. У поліції ж кажуть, за попередньою інформацією, водій не обрав безпечної швидкості і не встиг пригальмувати, коли на пішохідному переході з'явилися люди. На землі лежало двоє чоловіків, які якраз були учасниками ДТП. Один з них, третій, був в кареті швидкої допомоги, якому вже була надана перша медична допомога. Під час ДТП двоє чоловіків були тяжко травмовані, як повідомили лікарі швидкої медичної допомоги. Один був в стані свідомості. Потерпілих забрала швидка. Двоє з них на момент приїзду бригади екстреної меддопомоги були без свідомості. У лікарні медики констатували у них відкриті черепно-мозкові травми, численні переломи, політравми, забої та інші тілесні ушкодження. Подивилися, машина зверху несеться, починає тормозити. Людина, що давав свідок, оцей мужчина, він дійшов якраз до того місця, де хрестик, здав назад, 2 метри. А ті люди, два оцих, що тут лежали, перших два чоловіка, їх машина якраз взяла. А третього пасажира, що опинився аж там в курчах, я його реально навіть сам не бачив, де він переходив дорогу. 5 чоловік разом переходили дорогу. Вони пішли вперед, я трошки ззаді йшов. Побачив, що переходили по пішохідному переходу. Побачив, що машина йде на швидкості, що не зможе зупинитися. Я зупинився, дав пару кроків назад, і тут луп, їх збило. Я навіть не замітив, що збили третього. В психоневрологічному диспансері лікарі у кермувальника не виявили будь-яких ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Слідчі кажуть, що навіть попри те, що ділянка дороги та сам пішохідний перехід освітлені, кількість ДТП тут висока. Це підтверджують і жителі села. Це не шутка. Тут 30 людей точно загинуло на тій водорозі. А може й більше. Продовжуємо. Тернопільщина входить до трійки областей лідерів, де найбільше жителів встановили сонячні електростанції у своїх домогосподарствах. Так, на Тернопіллі уже 183 родини використовують сонячну енергію, повідомляють у Державному агентстві з енергоефективності та енергозбереження України. Перше місце у рейтингу посідає Київщина. Там сонячними панелями користуються уже 400 приватних домогосподарств. На другому місці Дніпропетровщина, де сонячні електростанції встановили 236 сімей. Цей вид енергії використовують все більше громадян, адже так люди мають змогу не лише економити, а й отримувати доходи, продаючи електроенергію обленерго. Нагадаю, аби продавати електроенергію, треба написати заяву в обленерго та встановити лічильник. Гроші щомісяця перераховуватимуть на банківську картку. Важливо, що потужність приватної електростанції може бути не більше, ніж 30 кВт. Понад 26 тисяч свиней знищили через епідемію африканської чуми в Україні цьогоріч. Такі дані оприлюднила Держпродспоживслужба. Нещодавно цей вірус зафіксували на Тернопільщині у Бучицькому районі. Чи потрапляє заражене м'ясо на прилавки центрального ринку Тернополя? Які ціни на свинину і чи купують цей продукт жителі обласного центру? Далі у сюжеті. Перед тим, як з'явитися на прилавках, м'ясна продукція проходить ретельну перевірку на якість, стверджують у лабораторії центрального ринку Тернополя. М'ясо з підозрою на африканську чуму в лабораторію не потрапляло. В Бариші Бучицького району є об'явлена чума, африканська чума свиней. Відповідно до цього є відповідні приписи, щоб не допускати до реалізації недоброякісної продукції. Також з цього регіону, наприклад, Бучицького, є відповідний карантин, і там
зона, наприклад, десь біля 20 сіл Бучацького району, 18 Монастирського, які залучують цю зону. Є відповідний карантин і вивоз продукції йде під наглядом ветеринарної служби. Чи виявляли, чому? Ні. Ні, немає, не було. По-перше, з цієї зони в нас не поступає продукція з Бучацького Монастирського району. Ну і таких ознак, наприклад, як ви кажете, чуми, не було. На тернопільському ринку свинина у порівнянні з минулим місяцем подешевшала, кажуть продавці. Але не пов'язують це із епідемією африканської чуми. М'ясо задня шинка 100 гривень зараз. Домашні свині, звичайні, добрі. Передня 80-85. Бочки 70-75, ну ребра звичайно, є 35, є 40, 50 і 70, 75 в общем. А як змінилися ціни? Змінилися на дешевше, так. А чому змінилися ціни? Ну зараз більше ріжуть вже свині під зиму, знаєте, сільські свині ріжуть. Кожен собі хоче то ставити і на базар. Якщо порівнювати от, за місяць часу, як змінилися ціни? Набагато, на 3 гривні, на 3, на 5 змінилося. Поляглишка 120, вирізка 130, задня 100, 110, 90 від покупців, передня 85 в середньому, сало було 60, 55, 65, від товщини сала, бочок 65, 70. Попри те, що свинина відносно подешевшала, тернополяни кажуть, м'ясо купують не часто, бо дорого. Щоб дитині купити кусочок м'яса, треба в чомусь іншому відказати. Ні, приніс літом, звичайно, але все одно телятина 120 гривень, 130, свинина 100. Це дуже багато. Як ціни вам тепер? Космічний, недоступний для людей, недоступний. На наші доходи, як тепер ми отримуємо, просто людям хіба оглянути це, а придбати то. Гроші нема на м'ясо. Скільки купляємо? Подорожчання свинини продавці прогнозують на початок наступного року. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Без документів постійно переховувались та боялись вийти на вулицю. Так, впродовж 2 тижнів на Бережанщині жили 7 іноземців – уродженці В'єтнаму. Нелегалів виявили тернопільські правоохоронці відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми та кримінальною поліцією. За словами правоохоронців, іноземці поселились в готелі 2 тижні тому. На вулицю жодного разу не виходили. 4 жінок та 3 чоловіків віком від 20 до 30 років. Документів при них не було. Нелегали стверджують, що віддали свої паспорти українцю, який пообіцяв виготовити документи для виїзду у Європу. Наразі в'єтнамці знаходяться в міграційній службі, а далі вирішуватимуть питання про їхню депортацію. Нами встановлено, що останні перебувають на території нашої області близько 2 тижнів. Значить, проживали вони в готелі, на вулицю вони не виходились, також харчувалися безпосередньо в кафе цього готелю. Деякі пояснюють, що вони приїхали до нас на навчання, однак ні паспорта жодна особа не мала. Ну, на нашу думку, останні хотіли потрапити в країни Євросоюзу. Державна міграційна служба звертається до суду. В подальшому останніх буде поміщено в спецзаклад, а тоді їх буде, напевно, передано до країни, з якої вони прибули на територію України. Працівники поліції встановлюють, коли саме і через який кордон іноземці потрапили на територію України, а також шукають осіб, причетних до їх перевезення. За час проведення операції «Мігрант» працівниками Тернопільського відділу поліції було виявлено 10 осіб, які порушили правила перебування та проживання на території міста Тернополя. Інформація про даних осіб була передана в управління міграційної служби. На даних осіб було складено адміністративні протоколи та вирішується питання про перебування на території України. За неофіційною інформацією, зазначають поліцейські, в'єтнамців, які потрапляють до Європи, використовують як дешеву найману силу. За нелегальний в'їзд та перебування в країні Євросоюзу азіати повинні відпрацювати помічнику близько 15 тисяч доларів.
У Збиразькому районі працівники СБУ, поліції та Держекоінспекції викрили незаконний видобуток корисних копалин. Службові особи одного із місцевих підприємств, яке виготовляє будматеріали, без дозволу видобували суглинок для виробництва цегли. Незаконні гірничі роботи проводили з допомогою важкої техніки. За попередньою оцінкою експертів, обсяги завданих збитків можуть перевищувати 600 тисяч гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження, про це повідомили у Службі безпеки України в області. У Тернополі розпочався місячник благодійності. Тепер зустрічі для людей похилого віку організовуватимуть щотижня. До соціального проекту запрошують долучитися молодь та меценатів. Кінопокази, концерти, читання віршів та побачення протягом місяця щосереди та щонеділі у кінотеатрі Довженка проводитимуть благодійні заходи для тернополян похилого віку. Організатори «Єднання поколінь» кажуть, проект започаткували на початку жовтня, проте ідея виникла давно. Тепер намагатимуться перетворити такі зустрічі у постійно діючі. Ми спочатку планували робити такі майданчики, просто що спілкувалися. Але наскільки це стало цікаво, чому? Тому що люди, вони вже самі, ми зробили анкетування, вони висувають свої ініціативи, що давайте ми зробимо так, давайте ми зробимо так. І ми хочемо це, щоб воно перейшло інтерактивне. Тому що, на жаль, в цій суспільно-економічній ситуації ми забуваємо за ті речі, які вони дуже є витребувані. Тому що ці люди, вони теж проживали певний час у місті, проживають, вони багато чого доложилися до розквіту даного міста, але, на жаль, ми їх забуваємо. Такий проект має перспективу, вважають ініціатори. Згодом його можна буде вивести на закордонний рівень. Адже в країнах Європи такі зустрічі для людей похилого віку – важлива складова суспільного життя. Я хотіла би звернутися в першу чергу про те, що сказати діячам громадських організацій і активістам, які теж можуть долучатися до цієї ініціативи, до проекту. Це є той момент, коли ви можете проявити свою соціальну відповідальність, про яку ми зараз хочемо говорити, про яку ми хочемо, до якої ми хочемо закликати людей. Ви можете, як вже сказав пан Володимир, долучатися не стільки матеріально, ну так скажемо, фінансово, оскільки ви можете своєю присутністю і це побачити в цьому цікаву перспективу для взаємодії, для залучення інших європейських країн. Так, це є перспективний проект для громадських організацій іншого напрямку, для того, щоб ми розвивали цей і проект, і розвивали саме приміщення. Проект «Єднання поколінь» спрямований на обмін досвідом між людьми різного віку, тому до участі в ньому організатори запрошують й молодь. Кожній людині є що передати. Тобто, якщо працююча молода людина може передати успішні практики, щось можливо допомогти, людина поважного віку може передати таке, що молодь ніколи би з тим не стикнулася. Тобто, яке було життя під час війни, яке було життя після війни, як відбудовувалося місто, які були звичаї, яка була кухня. Які казки розказували один одному. На жаль, життя таке швидке, що ми втрачаємо кожен рік цей зв'язок з тим нашим минулим. А власне в минулому наше опертя на якісний розвиток майбутнього. Від сьогодні зустрічі відбуватимуться щотижня у кінотеатрі імені Довженка. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Працівники галузі культури Тернопільщини 9 листопада відзначатимуть професійне свято. Напередодні їх вітали в обласному ляльковому театрі. Кращим фахівцям цієї сфери відзначили грамотами. Більше у сюжеті. Сьогодні на Тернопільщині діє 1800 закладів культури, у яких працюють близько 5000 фахівців. Оксана Вергун у сфері культури 37 років. Працювала у Теребовлянському культурно-освітньому училищі, потім у дитячій хоровій школі «Зоринка». І уже 24 роки заступником директора Великобірківської музичної школи. Працювати цікаво, захопливо, дуже подобається. Працювати з дітьми. Взагалі дуже корисно займатися музикою. І навіть якщо це потім не стане фахом і не стане професією, відвідувати заняття в музичній школі потрібно всім. Це всебічний розвиток, це естетичний розвиток. Свідченням того, що наш колектив працює добре, є те, наприклад, що минулий навчальний рік приніс нам 16 нагород на конкурсах обласних, регіональних, всеукраїнських і навіть міжнародних.
Вітали сьогодні і Катерину Бутовську. Хоча жінка за професією учитель української мови і літератури, пропрацювала у школі 42 роки, але частину свого життя присвятила мистецтву. Вона виготовляє ляльки-мотанки і до кожного уроку, вивчаючи з учнями новий твір, готувала ляльку у вигляді персонажа цього твору, аби зацікавити дітей. Ось моя перша лялечка. До речі, в неї, бачите, вишиття, якому вже цьому клаптику 80 років. І з подушки бабусі вирізала шматочок, і це моя перша лялька. Мені здається, що вона вдалася мені. А в основному я, так як вчителька мови і літератури, мені захотілося створити не звичайні ляльки-мотанки, а тематичні. За мотивами творів Шевченка, ось за мотивами творів Шевченка, матері з дітьми, Лесі Українки, Лукаші Мавка, Голодомор. Символізує Маруся Чурай. Казкові образи мене приваблюють. Святковий настрій сьогодні і у бібліотекарів. Надія Новіцька, працівниця книгозбірні, наголошує, що роботу свою любить. Адже вона потрібна людям. Попит на книгу сьогодні є. Але молодь потребує сучасної літератури, тому бібліотечний фонд постійно потребує оновлення. Наші діти люблять читати, і наші діти читають. Звичайно, є велика різниця між бібліотеками різного рівня, як обласна бібліотека сьогодні відчуває себе і як вона працює, як працює сільська бібліотека і як районна. Можливості у всіх різні, але бажання працювати є у всіх. Фахівці сфери культури вітали представники влади, які пообіцяли в подальшому розвивати заклади культури. Лише в цьому півріччі, в другому півріччі, обласна рада, обласна адміністрація розрахувала, подала, обласна рада підтримала біля 10 мільйонів гривень, які йдуть на важливі. От ви бачите, є бібліотека наукова. Ви бачили, в якому вона, на превеликий жаль, стані. Однак ми переконали їх, вони самі побачили, що і до чого, і подали, скажімо, кошти виділили для того, щоб можна було зробити ремонт. Кращим фахівцям вручили відзнаки. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. 19 листопада у Тернопільському обласному академічному драматичному театрі прем'єра. Вперше на українській сцені постановка п'єси Анджія Сарамоновича «Тестостерон». Чи може відбутися весілля без нареченої? Так і так. Достатньо сімох мужчин, які, розібравши жінок на мікроелементи, зроблять спробу дослідити і власне чоловіче нутро. Вистава-діалог органічно переходить в монолог-самоаналіз кожного персонажа. Гадаю, що це буде цікаво, а якщо зважати на те, що у нас перед тим був всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори», і всі театри, які були, більшість з них привезли п'єси про жіночу тематику. Ну, а тут все навпаки, вже погляд чоловічий на стосунки чоловіків і жінок, причому він іронічний погляд. Тому нас це зацікавило, і це, як то кажуть, наша відповідь така. Гарячі з'ясування стосунків, майже детективна інтрига, психологічно-філософські медитації. І як результат, на гора підіймаються чоловічі комплекси. Страх у спілкуванні з жінками, невпевненість у собі, залежність від власних гормонів. Всім відомо, чоловіки вони ж з Марсу, а жінки вони з Венери, тому про це можливо і вистава. До речі, це як яблука і банани, але вони перемішані в одну корзину. Це так і є. У нас зовсім інший підхід до свого сексуального партнера в чоловіка, ніж у жінки. Нам, напевно, буде дуже і дуже цікаво поспостерігати за реакціями власних жінок, які подивляться, як їх за плечима та збираються чоловіки і їм обговорюють. Ця п'єса відрізняється від тих розмов, які ведуть між собою чоловіки, бо чоловіки, як правило, збираються, вони вихваляються там своїми здобутками перед жінками. Так. Там я то, я та інше. А в даному випадку тут викриває кожен свою біду, кожен свою проблему і свій душевний біль в стосунках з жінками. Тут ми не розхвалюємо один одного, не співаємо дифарамби, а просто оголюємо свої нерви. Матеріал сам гарний, він не вимагає якихось, знаєте, таких глибоких пошуків десь там. Кожен, напевно, десь колись щось подібне відчував. І будемо старатися це перенести щиро, по правді, щоб нам повірили і щоб кожен вийшов не з пустою головою і не просто з очікуванням того, що ми показали на афіші «Голі ноги», як вже пишуть в інтернеті. Ура, голі ноги – це капець.
несуть не в голих ногах насправді, а п'єса набагато глибша і, до речі, дуже кльова драматургія, написана дуже глибоко. Музичне оформлення від другої ріки. У постановці пластики дебютує Наталя Олексів. Декорації, костюми – Григорій Лоїк. Хочете випустити пару, розібратися з власними образами, переживаннями, розкрити сімейні таємниці – ідіть на виставу. Тут секс, гроші, гормони, любов змішаються в один коктейль під назвою «Тестостерон». Відомий художник з Бережанщини Олег Шупляк створив скульптури ілюзій та картини анімації. Митець вперше в Україні застосував ефект мотографу у своїх роботах. Цей принцип відомий давно, однак працює він тільки тоді, коли рухати одну із площини вручну або з допомогою механічних деталей. В анімаціях митця ця система працює завдяки руху глядача повз об'єкт або в напрямку об'єкту. Художник каже, якщо виготовити об'єкти з металу, їх можна встановити як паркову скульптуру. Також це буде ефектно працювати на вітринах. Тістечка, пиріжки та різноманітні гарбузові ласощі. Учні однієї з тернопільських шкіл влаштували благодійний ярмарок. Діти разом із батьками готували солодощі та розмальовували гарбузи. Що робити із вирученими коштами, школярі вирішували самі. Гроші планують витратити на дві добрих справи – купити подарунки на День Святого Миколая для дітей-сиріт, а також їжу для бездомних тварин. Я принесла гарбуз, ми разом всі прикрашали школу, багато страв наготували. Ми приносили гарбузи на ярмарок. Кошти ми хочемо віддати для дітей, їм купити на День Миколая іграшки, там всякі, ще щось. Ми привезли 10 гарбузів, збирали цілою родиною ті гарбузи. Випікали дуже смачний гарбузовий пиріг, також готували такі тістечка, які сьогодні є представлені на ярмарці. Ми приготували всілякі гарбузові смаколики. Ми долучилися для того, щоб свято було справді гарбузове, органічно виглядало. І до новин спорту. Тернополянин Олександр Хруленко здобув срібло на чемпіонаті України з греко-римської боротьби серед кадетів. Змагання проходили у Білій церкві Київської області. Вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби, учень школи номер 24, виступав у ваговій категорії до 85 кілограмів та переміг у 4 сутичках. Але у фіналі Олександр поступився супернику. Загалом у складі тернопільської команди було 8 борців. Про це повідомляють в облдержадміністрації. Що ж, на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого вечора, лише приємних новин і до зустрічі завтра на каналі ТТБ.